армія Росії. Це що від них залишається. Прикопані, лежать, смердять в землі. А це ось ціна контрнаступу. На одязі нема живого місця, не запрямована кров'ю побратима. Цієї крові сьогодні могло бути значно більше. І ось ця штука. Це антидронова гармата. І вона сьогодні дуже сильно нас виручила. Вона врятувала багато життів, але цих гармат дуже мало у нас. Вони мають бути в кожному підрозділі. Так само рятувати життя наших воїнів. Люди, донатьте на ЗСУ, вірте в ЗСУ, і все буде Україна.